Коротке відео для релаксу. Знімаємо наш вокзал Васильків перший. Добрий день. Ну, обожнюю залізницю. Сам запах люблю. Що ж це таке робити? Добрий ранок, Мінус. Ось наша Калинівка звідси. А ми ще до залізниці. От так. А ну, нашу гунічку. Красотунічку. Ага. Поїхала гунька. Було б непогано нам, щоб якась електричка чи поїзд, але його не буде. Це щось таке. Стоїть у нас цілими вагонами. Да, до речі, скажете, на що ви знімаєте це відео, дехто дуже пише. А для того, що є люди, яким це цікаво, вам достатньо. І якщо залишиться хоча б одна людина, якій це цікаво, я буду знімати ці відео. І більше будуть питання, чи їх більше не буде. Думаю, що не буде. Ось туди спускаються наші люди. Платформа, звісно, велика. Хто пам'ятає, раніше платформа була на дві сторони. І сюди, і туди. Вон там вона закінчувалася, де ота грузова починається. А потім половина сюди. Ну, майже десь трошки менше. Це довша вона наполовину. Вона закінчилася там, де будиночки оці закінчуються. Отак на рівні цьому платформа. Зараз трохи поміняли. Отак ми порелаксували. Подивимося на осіннє небо. Подивіться на ліс. Да, до речі, сьогодні свято велике, Воздвиження Христа Господня. Сьогодні не можна ругатися. Всіх ще раз вітаю. Будьте здорові і щасливі.